А студія продовжує роботу. Мене звати Ольга Гвоздецька. Цієї години вже невдовзі про вибори президента Молдови. Перемагає Майя Санду. І далі до такої теми. Сьогодні відзначається Міжнародний день боротьби з безкарністю та за злочини проти журналістів. У зв'язку з цим Національна спілка журналістів України зробила заяву. В організації зазначили, що стурбовані неприпустимо високим рівнем фізичної агресії до блогерів та працівників ЗМІ. Фактично, кожні 4-5 днів в Україні фіксується фізична агресія проти журналістів. Попри оперативне реагування органів Національної поліції, які відкривають провадження за фактами перешкоджання журналістській діяльності, прецеденти вагомого покарання нападників на журналістів фактично відсутні. Професія журналіста в Україні є небезпечною, резюмують у спілці. Тож, у чому причина такої ситуації в країні, поговоримо з Сергієм Томіленком, головою Національної спілки журналістів України. Сергію, вітаю вас, дякую, що долучилися. Да, добрий вечір, Оля. Ви вказуєте, що кожні 4-5 днів в Україні стаються напади на журналістів, але попри порушені справи, майже не маємо вироків щодо винних. От чому так? Ну, а дійсно, на сьогодні ми констатуємо, що у нас, на жаль, на високому рівні фізична агресія щодо журналістів. І, на жаль, от ми зараз з вами спілкуємось в ефірі популярного, достойного одеського каналу, але... На жаль, ми маємо констатувати, що Одеський регіон, він після столичного регіону, він тримає якби таке впевнене антилідерство в Україні, тобто велика кількість перешкоджань і випадків застосування сили до одеських журналістів ми фіксуємо саме в вашому регіоні. І, до прикладу, один з останніх – це коли підпалили редакцію в Овідіополі газети або видання «Альтернатива ОРГ». Тобто це такий акт залякування. Тому ми констатуємо високий рівень фізичної агресії і, на жаль, ми констатуємо все ж таки системну безкарність. Тобто відсутні прецеденти вагомого покарання нападників або справи, які дійсно ми говоримо, особливо після останніх парламентських слухань, які рік тому були з питань фізичної безпеки журналістів, то поліція, вона набагато оперативніше реагує, вносить ці провадження, але нам важливо не лише якби процес розслідування, нам важлива справедливість. А вироків, на жаль, їх дуже мало, і ті, що є, це, наприклад, буквально днями Харківський суд засудив чоловіка з Харкова, який нападав на журналістів, пошкодив редакційне майно, автомобіль, засудили його на 520 гривень штрафу. Очевидно, що такий штраф, він не буде зупиняти нападників. Тому ключовий висновок – це, на жаль, у нас дуже високий рівень агресії в суспільстві, низький рівень культури сприйняття журналістів при виконанні професійних обов'язків і, все ж таки, ми констатуємо відсутність політичної волі лідерів країни захистити журналістів. От, відповідно, це все вкупі, на жаль, показує, що професія журналіста в Україні небезпечна. Які рецепти сьогодні ви надаєте, як вийти з цієї ситуації? Ну, власне, ми шукаємо ці рецепти, і, відповідно, один з інструментів – це певні громадські слухання і публічний звіт правоохоронців. І, відповідно, ми сьогодні, буквально от кілька годин тому, організовували на майданчику Національної спілки журналістів України громадські слухання з питань безпеки журналістів. На ці громадські слухання ми запросили і прийшов заступник міністра внутрішніх справ пан Антон Геращенко. Так само звітували 5 представників Національної поліції. Ми якраз вважаємо, що такий публічний звіт правоохоронців – це теж є один із інструментів впливу на ситуацію, адже правоохоронці, керівництво Міністерства внутрішніх справ, ідучи під телекамери, ідучи до журналістів, вони вже роблять ревізію справ, вони вже дають певний такий імпульс щодо стану розслідувань, і, відповідно, ми вже бачимо, як особливо по регіональних управліннях поліції відбувається певний такий, ну, більше уваги до проваджень по журналістських статтях. Водночас, на сьогодні вже створено ще новий департамент захисту інтересів суспільства та держави в структурі Нацполіції. І вперше цьому підрозділу, взагалі вперше підрозділу Нацполіції, передбачено по функціональним розписам оперативний супровід
з ходу розслідувань перешкоджань проти журналістів. Відповідно, ми якраз теж вбачаємо, що такий персональний контроль на столичному якомусь рівні щодо цих проваджень теж допомагатиме нам в підсумку через якийсь діалог вести ось ці всі справи. Але гласність – це єдина якби зброя журналістів, і ми нею, звичайно, розбудовуючи солідарні журналістів, ми хочемо якраз добиватися справедливості і захисту наших колег. Ну, ви наводили кілька досліджень про те, яка кількість журналістів постраждала у 17-18 році. Вже зазначали, що Одеська область, на жаль, і Одеса є лідерами з цього сумного показника. А от заразом ви вказували, що найбільше нападів скоюють саме чиновники, держслужбовці, депутати різних рівнів і інші можновладці. Чи варто сьогодні розраховувати навіть на столичну поліцію, на главк, так, у питаннях, ну, поліпшення ситуації, якщо йдеться про людей, які мають чимало влади? Ну, дивіться, я хотів би трошки скоригувати питання, де насправді ми не говоримо, що основні і більшість нападників – це дійсно посадові там особи або правоохоронці. Це вагома частка, але вона показова, бо вона задає прецедент у суспільстві. Якщо поліцейський при якомусь протистоянні грубо порушує, ми говоримо про рядового там поліцейського, грубо порушує права журналістів, якщо десь міський голова або помічники міського голови, або політик, депутат міської ради грубо порушує, брутально порушує права журналістів, то це якби прецедент тоді для інших громадян. Водночас, все ж таки, якщо говорити, то абсолютна більшість нападників – це або не ідентифіковані з владою, можливо, це пов'язані на замовлення впливових людей, але це не ідентифіковані, або це звичайні громадяни. І знову ж тут ми повертаємось до того, що для звичайних громадян вони ж знову не бачать перед очима прецедентів, коли журналісти захищають і нападників карають. Якщо не якби вони не бачать цих прецедентів, то тоді, коли відбувається якась резонансна ситуація, якась суперечка, або от зараз ми живемо в умовах карантинних обмежень, то очевидно, що дуже люди в напрузі, і ті ж самі власники магазинів, бізнесу, якогось інше, якщо вони порушують урядові обмеження, а журналісти це фіксують, причому що журналісти ж фіксують, виконуючи суспільну місію, просто вказуючи, чи немає вогнищ небезпеки для нових хвороб і інше, то власники таких, відповідно, закладів тощо, вони вважають, що простіше їм з кулаками кинутись навіть на дівчат-журналісток, що обурливо в Україні, коли дійсно є напади на жінок якби з камери, з мікрофоном, то вони кидаються, бо вони розуміють, що їм простіше перешкодити журналісту, ніж потім вступати в якусь там полеміку, дискусію, бо вони розуміють, що фактично в Україні ті прецеденти покарань судових вироків – це сафарі на журналіста, бо 500 гривень штрафу після піврічного, річного якогось розслідування тощо, ну, очевидно, це просто якби плата за дискомфорт. Але ми в Україні хочемо змінити ситуацію, ми хочемо, щоб професія була безпечніша, і принаймні ті, хто нападає, вони відчували відчутний дискомфорт, бо інакше виходить журналісти в синяках, камера побита, а нападник платить 500 гривень. Я вважаю, що це несправедливо, тому, відповідно, ми привертаємо увагу. Я вдячний і вашому телеканалу за цю солідарність, увагу до питань свободи слова і захисту прав журналістів. Ну, я з вами абсолютно солідарна щодо такого незначного покарання для винного нападу на нашого колегу. І все ж таки уточню наостанок. Ми говорили з вами, що Одеса, Одеська область, на жаль, у топі у антирейтингу з кількості нападів на журналістів. Тобто є деякий, ну, локальний фактор. І не в останню чергу він, можливо, пов'язаний з пасивністю місцевої влади у цьому питанні. Чи все ж таки покладати відповідальність на місцеву владу не варто? Ну, дивіться, тут знову ж, я би в комплексі розглядав, як би там не було, місцева влада, вона задає певне лідерство в ставленні до тих чи інших проблем і до сприйняття там і журналістів. Я розумію, що в Одесі, якби, дуже багато телеканалів, особливо багато і різних журналістів, багато різних впливів на ті чи інші телеканали. Водночас, я вважаю, що все одно неприпустимо політикам, впливовим людям ділити журналістів на правильних, неправильних, заохочувати агресію або не засуджувати
агресію. Тому, знову ж таки, ми закликаємо лідерів громад, зокрема міських голів, рішуче ставати на захист прав журналістів. Навіть якщо журналіст тобі не подобається, ти все одно ставай на захист його прав. Інакше це все одно певну таку атмосферу ворожнечі, і ця ворожнеча в першу чергу, це ворожнеча буде до громадян, до права громадян отримати інформацію з тих джерел, які вони хочуть. Тому, знову ж таки, подолати можна тільки спільними зусиллями і центру, і ми, відповідно, і вимагаємо уваги лідерів країни, і Міністерства внутрішніх справ, як би там не було, але після тривалих дискусій ми домоглися прямого доручення міністра внутрішніх справ по своїй системі. Він визначив високого рівня осіб, які відповідають за реагування на перешкоджання. Це і начальник або голова Нацполіції України Ігор Клименко, і заступник міністра внутрішніх справ. Тому ми, відповідно, хочемо нав'язати політикам і національного, і регіонального плану оцей, якби, культуру поваги до журналістів, визнання, і що вони, будучи у владних кріслах, вони несуть відповідальність, зокрема, і за захист журналістів. Це їхній обов'язок, а не це їхнє бажання, від яке залежить, відповідно, від настрою. Тому, знову ж таки, давайте об'єднувати зусилля і нав'язувати свій порядок денний політикам. Там от ваші б слова до вуха поки що чинного міського голови про повагу до журналістів. Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, був з нами на зв'язку. Говорили, власне, про Міжнародний день боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів. Невтішну статистику навів Сергій Томіленко і, зокрема, щодо, власне, Одеської області та нашого міста.